Друзі, показую вам Янмара. F-222. Такий апарат нам прийшов з нашого львівського філіала. Задня резина Bridgestone. І це який протектор, стан. Передня резина Bridgestone. Ну, пластик, звісно, вигорів. Ну, ми з тим нічого не зробимо, не відновимо. І з системою горизонт. Задня резина з другої сторони. Передня резина. Напрацювання копійкове, 1000 мотогодин. Стан фрези. Ножі. Зараз ми його заведемо. Так, я ще на ньому не їздив. То хлопці їздили. Ой, все. Щось не так. Все, не завівся.